І наразі маємо можливість поспілкуватися з нашим першим гостем. Вітайте, це народний депутат України Ігор Артюшенко. Пане Ігорю, я вас вітаю. Доброго ранку. Отже, бачите, який надзвичайно насичений сьогодні у вас день. Такі надзвичайно, надзвичайно важливі питання. Ви до чого готуєтесь сьогодні? Насправді багато викликів на сьогоднішній день, дуже обширний порядок денний і з різної зовсім тематики. Я би, звичайно, зупинявся на питання створення антикорупційного суду, тобто він стоїть сьогодні в порядку денному для прийняття в першому читанні, тому що насправді я вважаю, для закінчення антикорупційної реформи, тобто створення антикорупційної інфраструктури, якщо можна так сказати, нам залишилось зробити останній крок, це створити антикорупційний суд. Як ви знаєте, ми створили Національне антикорупційне бюро, як слідчі органи, які вже показують свої результати. Ми створили спеціалізовану антикорупційну прокуратуру, як незалежний орган процесуального нагляду, залишається суд, бо сьогоднішні оці гучні затримання на хабарях з масою фотографій, грошей, маєтків і так далі, все опирається потім в судову систему, яка або відпускає, або які або справи лежать по року, по два, по три вже, і нема по ним розгляду. Тобто все опирається в оцю останню ланку. Тому я є самопочатку прихильником створення антикорупційного суду. Я вважаю, ми маємо це зробити. На жаль, за грудень, січень, лютий, єдине, на що спромоглася Верховна Рада, це оцей вівторок, що був, це нарешті включити ці законопроекти в порядок денний, бо до того не вистачало голосів колег для прийняття рішення. От вівторок ми нарешті включили, вчора, я знаю, профільний комітет засідав і визначився, що треба приймати в першому читанні, а до другого читання докооптувати... Головним тут є комітет судової, так? Так. Політики, так. Не ваш антикорупційний. Ні, не наш. По ньому докооптувати до другого читання у ті застереження і пропозиції, в тому числі Венеціанської комісії, і нарешті його створити. Бо ми розуміємо прекрасно, від моменту, як парламент проголосує в другому вже читанні, все одно ще буде рік-два до запуску. Чому? Треба набрати суддів, треба провести конкурси, треба створити комісію з обрання цих суддів, треба провести те, що називається громадський аудит їх там статків, доброчесності і так далі. Тобто те, що ми відтягуємо, я вважаю, це зовсім неправильно. От нарешті цього тижня вдалося внести в порядок денний, є рішення комітету. Я сподіваюся, що сьогодні у колег вистачить і відповідальності, і політичного розуму, я б це назвав, прийняти в першому читанні, щоб десь наступний місяць вже проголосувати цей законопроект в цілому. І другий момент, на який би хотів звернути увагу, це, звичайно, і звільнення, і обрання нового голови Нацбанку. Бо дуже багато претензій до Нацбанку, до... Звіту ви очікуєте? Звіту, звичайно, очікую. Сподіваюсь, ми його всі почуємо. Сподіваюсь про те, що буде можливість задати питання, бо насправді ситуація з національною валютою важка і не є такою однозначною. Знаєте, я не стою на позиціях, там долар виріс в три рази, у всьому винен Нацбанк. Насправді винен, але далеко не всьому. Є і питання зовнішньої агресії, і питання співвідношення імпорту до експорту, і питання втрачених 20% економічного потенціалу України. Але разом з тим, я вбачаю, що Нацбанк має вживати всіх можливих заходів для того, щоб національна валюта була стабільна. От хотілося почути і звіт, а так само почути розлогу, презентацію тих змін, які пропонує пан Смолій, який сьогодні, якщо так вирішить Рада, стане новим головою Нацбанку. Пане Ігорю, а Яків Смолій для вас? Це продовження попередньої політики Національного банку, адже він довгий час виконував обов'язки керівника Нацбанку. Чи все ж таки ви очікуєте, що політика може змінитися? Я переконаний, що політика повинна змінитись, тому що і завдання вже стоять іншими. Якщо на початку 2014 року і в 2015 року головні завдання було це вичистити насправді банківську систему від відвертих, вибачте за це слово, це таке професійне, мийок так званих, тобто не фінансових установ, які насправді там, наприклад, залучали гроші від населення, вкладали це в кредитування, за рахунок цього і вони жили, і люди отримували відсотки по депозитам. На жаль, було створено там більше 100 банків, які відверто були фінансовими пірамідами, які в результаті, пам'ятаємо, банк Михайлівський, наприклад, да, і цей конфлікт, який через нього розв'язався, ВАБ-банк, і так далі, і так далі. Так далі. Тобто банківські установи, які насправді не були банками, а були суто механізмом вимивання грошей структур, від так? населення. Да. І, тобто аферисти, які просто нажилися на людському в результаті страждання. Оця стояла завдання. Цей момент, як сказали і світові банки, і МВФ, ця стратегія вже закінчена, вона виконана.
А інше питання тепер, давайте тоді думати про стабілізацію національної валюти. І що для цього робити? Оце вже буде головне завдання для нового очільника. Чи буде це пан Смолій? Ну, як сьогодні вирішить зал? Він проходив до нас на фракцію в понеділок, презентував свою програму. Це десь так, сторінок 150 тексту. Ознайомившись, я, в принципі, підтримую, але хотілося б почути думки колег і думки опонентів, бо ну, хочеться прийняти, насправді, об'єктивне потрібне рішення. Пане Ігорю, чи очікуєте ви, що от розгляд цих двох питань, а також врегулювання питання щодо ціни на газ для населення, нарешті зніме претензії до України з боку Міжнародного валютного фонду і продовжиться оця співпраця? Знаєте, почну здалека. Вчора було дуже правильне, дуже гарне рішення Стокгольмського арбітражу. Хто не чув, дуже тезово скажу. Україні тепер «Газпром» винен 2,6 мільярди доларів. Тобто це така фінансова запорука, в тому числі економічної стабільності в Україні, бо насправді дуже правильну річ зробила команда наша, яка відстоювала інтереси України. От, тому говорити про надання траншів, звичайно, я за те, щоб Україна отримувала фінансову подушку для провадження реформ. В жодній країні реформи не проходили без можливості фінансової стабілізації, наявності фінансової цієї подушки. Це, як знаєте, коли ми робимо ремонт, то бажано нам в цей десь час, принаймні, щоб була б сусідня кімната, в якій він не проходить, бо тоді в ній можна нормально жити, поки ми тут робимо ремонт. Оце от питання реформ в країні. Тобто для того, щоб, наприклад, знизити податки, що дуже потрібно для малого і середнього бізнесу, треба мати фінансову подушку, щоб на цей час могти проплачувати бюджетні всі витрати, там пенсії, зарплати бюджетникам і так далі. Якщо у нас нема фінансової подушки, ми не можемо знизити податки, на жаль. Тому питання траншу, звичайно, необхідне. Інше питання, під які умови. І отут і триває політична дискусія між колегами, тому що насправді ми розуміємо, з одного боку є вимоги МВФ, які вважають доречними, це, наприклад, там відкриття ринка землі, тому що я вважаю, що це насправді збільшить ВВП країни. А є, наприклад, питання підняття ціни на газ, і я вважаю це недоречним. Тобто отут питання є... А по антикорупційному суду, на вашу думку, вимоги? Це теж вимога, вона актуальна зовсім, бо питання ж не в суді, а в контексті в тому, що інвестор зайде в країну, іноземний, порядний інвестор, тоді, коли буде розуміти, що його інвестиції захищені, що жоден чиновник не скаже йому, ага, ти хочеш фабрику побудувати, ну давайте мені чемодан грошей дасть, тоді я тобі дам землю, не буде тебе кошмарити, там, вибачаєте, там, якісь контролюючі органи і так далі. От тому іноземні інвестори, і в тому числі МВФ, і дивиться, будь ласка, ви створіть чесний, прозорий суд, до якого у суспільства буде довіра, до якого буде довіра міжнародних організацій, тоді зайдуть інвестори. Тому ми зобов'язані просто його створити, і все суспільство, я сподіваюся, і побачить результат від його створення. Це не тільки посадка корупціонерів, це в тому числі відкриє нам шлях для залучення іноземних інвестицій, бо до української держави у інвесторів з'явиться довіра. До боротьби з корупцією в Україні також чимало запитань у наших зовнішніх партнерів. І от, зокрема, цього тижня відбулося чергове засідання вашого комітету. І знову постало питання обрання аудитора для НАБУ. Щоправда, компромісу з цього питання так ми і не побачили. І з чим ви пов'язуєте цю ситуацію? Ой, да, таке дуже довге і дуже важке питання. Нагадаю, що у нас... Вже скоро рік, мабуть, так? Та вже рік, мабуть, навіть пройшов. І досі нема аудиторів для проведення аудиту НАБУ за 2016 рік. Хоча вже 2017 закінчився. Насправді, ви ж пам'ятаєте, чим закінчилась попередня ситуація, коли наш комітет, і я за це голосував, прийняв рішення про те, що тих трьох кандидатів-аудитори, які не набрали тоді достатньо кількості голосів, здається, це було, ну, минулого року, здається, в грудні, ми знову просимо поставити на голосування і демократичним шляхом, тобто обрати одного з трьох. Але, як виявилось, дуже поважна особа, ну, принаймні, як я особисто вважав, Марта Борщ стала адвокатом одіозного Ніщенка. І тепер я, знаєте, теж так з претензією дивлюсь, і добре, що ми її не набрали аудитором, бо, ну, ви бачите, як воно склалося. Пан Гончаренко сам відмовився, залишився іспанський... Тобто дві кандидатури з трьох, вони... Залишилася одна кандидатура, і тепер ми не можемо говорити про якесь демократичне виявлення парламентарів, бо елементарно нема вибору. Тому вчора на комітеті ми внесли в порядок денний пропозицію про те, що давайте автоматично пан Кастресана
буде голосуватись в Верховній Раді, але давайте тоді докооптуємо, введемо теж ще іншу, принаймні одну кандидатуру для того, щоб у депутатів елементарний був вибір. Бо до цього, до речі, наш комітет саме за це голосував, що не може бути однієї кандидатури. Бо ну, це точно не демократія. Тому, щоб була можливість вибору. Але коли ми затвердили цей порядок денний, група народних депутатів, ну як вони себе називають, антикорупціонери, а насправді, на мою думку, це ті, які... ну хочуть це зробити, аби реформа не відбулася, тільки там от під Верховною Радою десь там каміння і палками кидатись. Вони вийшли з залу, тим самим зірвавши подальший розгляд питань. Тому, чесно кажучи, це мене в черговий раз здивувало, тому що люди вимагають боротьби з корупцією отак от публічно, на камери. А коли діло доходить до того, що ну давайте тоді приймати відповідне законодавство, обирати аудиторів, проводити прозорі демократичні волевиявлення депутатів, тоді чомусь вони відмовляються працювати. Пане Ігоре, а чому їх позицію ви вважаєте неконструктивною? Вони, наскільки я зрозумів, вони наполягають на тому, щоб кандидатуру іспанського прокурора Карлоса Кастреса не вже виносили у сесійну залу, тому що комітет, як говорять вони, і ви в тому числі, за нього раніше голосували. Так, чому така позиція не може бути також альтернативною? Дивіться, так само насправді і я голосував, я повністю підтримую позицію, щоб було кілька кандидатів. І за це саме голосував комітет. Чому така ситуація? Бо ну, в мене нема, на жаль, переконання в тому, що за наявності одного кандидату парламент прийме позитивне рішення. Бо цей кандидат тоді набрав 160, здається, голосів. Ну, питання, от, ну, якщо тобто ми не говоримо про емоції, коли да, воно буде провалено, да, ми чи про емоції говоримо, чи про результативність. Якщо про емоції, давайте да, ставити одну кандидатуру, довго кричати, давайте обирати, потім голосів нема, потім всі побігли на ефіри розказувати про зраду. Або ми тоді намагаємось консолідувати парламент і сказати, любі друзі, є у нас кілька кандидатів. Аудитор необхідний, аудит не проведено. Це чітка норма закону його провести, щоб і всьому суспільству показати, на мою думку, позитивні результати роботи Національного антикорупційного бюро. Але за це нема голосів. Ну так давайте тоді якось визначатись. Так само і з антикорупційним судом. Дуже багато до нього критики. Чому ми не в грудні, ні в січні, і от під кінець лютого тільки змогли поставити в порядок денний. Тому що група осіб кричить про те, що антикорупційний суд необхідний, але коли підходить справа до голосування, вони десь там, ну вони не знаходяться в залі, скажу дуже толерантно. Вони десь там, я не знаю, проводять якісь свої там масові заходи, десь там пікетують, щось роблять. Це елементарно вивчити, подивившись результати голосування на сайті Верховної Ради. Тобто, на мою думку, відбувається щира маніпуляція. Замість того, щоб приймати рішення створити нарешті третій в цій інфраструктурі інституційний орган після НАБУ, САП і тепер антикорупційний суд, замість того, щоб закрити це все і показати суспільству результат, ряд політиків працює за принципом чим гірше, тим краще, бо якщо буде гірше, буде знов мотивація там кудись іти, чогось вимагати, десь з трибуни голосно кричать. Ви особисто очікуєте, що в вашому комітеті ситуація і робота повернеться до конструктивного все ж таки духу? Адже бачимо, що станом на сьогодні ну практично навпіл розділені народні депутати от в питанні саме аудитора для НАБУ. Я сподіваюся, що у нас комітет повернеться до нормальної роботи. І, до речі, в січні нам це два засідання вдалося. Коли питання вже виникали суто антикорупційної експертизи проведення, тобто аналітики всього законодавства щодо наявності чи відсутності антикорупційних складових в законопроєктах наших колег, от там у нас є повна конструктивність роботи. Я сподіваюся, що ну здоровий глузд має колись перемогти оці от політичні амбіції. Знаєте, є питання державності, є питання якихось політичних думок і протистоянь. От давайте все-таки всі ми разом, да, і парламентарі, і журналісти, і громадські активісти, все-таки ставити результат в головний критерій, а не тільки от, знаєте, якісь там медійні чи вуличні кампанії один проти одного. Пане Ігорю, ну і не можу не запитати вашої оцінки суто політичної ситуації, а також політичних заяв. Цього тижня до преси вийшов президент України, і от багато хто пов'язував це із поширенням чуток про можливі дострокові парламентські вибори. Після виступу президента у вас розвіялися сумніви у тому, що такий сценарій можливий? Ну, по-перше, дуже мені сподобалось сам формат проведення цієї прес-конференції, тому що, ну,
не пам'ятаю, щоб будь-який інший український президент вільно відходив до преси. Йому задавали будь-які питання, там і особисті, і робочі, і будь-які. І багато з них були незручні. І незручних. І я вважаю, що це якраз і є перемога і демократії нашого європейського вектору. Це дуже добре, що у нас так рухається країна. Ну, порівняйте, як проходять подібні заходи у нашого північного сусіда-агресора з заготовленими питаннями і повною відсутністю свободи слова. Щодо роботи парламенту, ну ми знаємо, насправді не буду маніпулювати, звичайно, чутки є, звичайно, я знаю там групи осіб, яким вигідно, можливо, сьогодні провести дострокові парламентські вибори, і виходячи з їх політичних рейтингів, і виходячи з позиції, що ряд депутатів не хочуть голосувати за новий виборчий закон, а тому момент є маніпуляції, якщо ми зараз підемо на перевибори, то закон же ж про вибори не можна міняти за рік до проведення виборів. Тобто є такі думки, є багато чого, є там практично частина людей, які не подобається виборче законодавство. Так, і ми ж знаємо, що і це прописано в коаліційній угоді, і Захід вимагає, я вважаю, що це необхідно приймати новий виборчий кодекс, і я за нього в першому читанні голосував. Але є ряд колег, які дуже б цього не хотіли, бо їм це особисто політично невигідно. Тому і відбувається оця от там поширення чуток, думок і так далі. Коментуючи слова президента, скажу одне. Він поставив парламенту чіткі, як він бачить завдання на цей восьмий сезон. Це антикорупційний суд, це питання аудитора, це питання, пов'язане з дерегуляцією, зі створенням в службі фінансових розслідувань. Якщо парламент буде працювати, я переконаний, і зробить вище перераховане, я переконаний, що ніяких дострокових виборів парламенту не буде. Але це залежить від парламенту. Наскільки, знову ж таки, ми хочемо конструктивні приймати рішення, в тому числі в антикорупційний суд, нарешті його запустити, чи хочемо просто займатися якимось там публічними голосними заявами без прийняття рішень. Тому, як і з питанням антикорупційного суду, я хочу вірити в те, що здоровий глузд все-таки переможе популізм і оці от, ну, інсинуації, пов'язані з небажанням людей приймати в тому числі новий виборчий закон. Пане Ігорю, я вам надзвичайно дякую за цю розмову і за те, що, незважаючи на рясні снігопади, ви все ж таки змогли завітати до нашої студії. Бажаємо надзвичайно плідного дня. Ігор Артюшенко, народний депутат України, представник фракції «Блок Петра Порошенка», був гостем нашого ефіру.